Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І як завжди у цій порі – випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події середи – далі у випуску. Відмовив матері загиблого воїна у безкоштовному проїзді та ще й образив. У Дніпрі атовці вийшли на акцію протесту проти водія 113-го маршруту. Вакцинуватимуть вже з вихідних. Українці, які зареєструвалися на імунізацію через застосунок Дія, зможуть отримати щеплення цієї суботи чи неділі. Що глибше в землю, то більше цікавинок. В Новоолександрівській громаді на Дніпропетровщині археологи продовжують розкопувати курган, якому понад 5 тисяч років. Плаватимуть усі. У Слобожанському поряд із сучасним спорткомплексом будують басейн. Про це та інше більш детально. Вже 2 доби без води жителі Синельникового, Першотравенська, Павлограда, Тернівки та кількох десятків навколишніх сіл. Воду до цих населених пунктів постачає держпідприємство «Дніпро-Західний Донбас». Втім, через борги його знеструмили. Перед підрядником, який подає електроенергію, «Дніпро-Західний Донбас» завинило понад 10 мільйонів гривень. І це лише за останні 3 місяці. На підприємстві стверджують, не сплачують рахунки, бо не платять місцеві водоканали. Більше про ситуацію знає Вікторія Журавель. Этот пустой уже, а вот 3 еще есть пляшки. Це всі запаси води, що залишилися в квартирі жительки Синельникового Валентини Боровик. Жінка каже, вже 2-й день у родині не готують їжу, бо економлять воду. В місочки мила посуду, поки вода ще була. Як буде далі, якщо це буде на неопределене час, не знаю. Приходиться ограничувати себе во всьому. Стирки і купання річ не йде, а тут хоча б на елементарне такі речі хватило води. А ось так у відрах несуть до відділень технічну воду працівниці Синельниківської центральної лікарні. Це запаси одного з підприємств міста. Медзакладу виділили 3 тонни. Ємності з рідиною для туалетів і душових. Та й того, кажуть люди, замало. В пані Ірини вчора народилася онука. Провідувати породіллю приїхала із 30 літрами води. В основному для туалету. Піч можна купити, а туалет, звісно, виходить, не обходяться без води. Вихідними в лікарні випрали всю білизну, готувалися до відключення. Місцевим коштом придбали одноразовий посуд. Із питною водою, кажуть медики, допомагають і меценати. Частину пацієнтів довелося виписати, а планові операції – відкласти. Втім, майже 1,5 сотні людей – це жителі Синельниківського району – у стаціонарі. Більш ніж половина з них – з тяжкими формами коронавірусу. З цього водоканалу питається 3 ковідних лікарні. Наша, Павлоградська і Першотравенська. Приймаємо ми ургентних больних. Лабораторія працює для ургентних больних. Тобто планові всі мероприятия ми стараємося ограничувати. Окрім лікарні, технічну воду привозять до 7 шкіл та 11 дитсадків Синельникового. Запасів ще максимум на день, каже міський голова. Якщо питання сьогодні-завтра не вирішиться, то нам прийдеться вводити з п'ятниці чрезвичайне положення, возити воду по домам, по мікрорайонам, забезпечувати водою жителів. Ну, це все полуміри. Така ж ситуація в Павлограді, Першотравенську та Тернівці. А ще у кількох десятках навколишніх сіл. Кожен з водоканалів має борги перед Дніпро-Західний Донбас, що постачає воду. Не платять підприємство, воно не може сплачувати за електроенергію, пояснює виконуючий обов'язки директора держпідприємства. Заручники ситуації і павлоградські шахти. Вони боргів не мають, втім шахтарі без води. Задовженість городів, 4 городів, це основні потребителі водоканалу, складає на сьогодні десь около 95 мільйонів гривень. І задовженість це росте з кожним місяцем. Просто далі вже енергетики не могли своїми оборотними средствами тримати наростаючий долг. І вчора в 9 утра було відключено водоканал. Це заборгованість, не погашена заборгованість ще за лютий місяць, за березень місяць, ну і вже наразі за квітень місяць наявна заборгованість.
Так як споживання підприємства є досить суттєвим, то відповідно на сьогоднішній день заборгованість більше 10 мільйонів становить. Аби поставки електроенергії відновили, Дніпро-Західний Донбас має сплатити хоча б за 5 мільйонів, кажуть на підприємстві постачальника електроенергії. Після цього у строк від 3 до 5 днів воду поновлять. Тим часом у Першотравенську жителям міста вже почали поставляти резервну воду. Так зробили і в Тернівці. А на сайті міського водоканалу стверджують, місто не має поточних боргів перед постачальником. В Павлограді ж почали роздавати навіть питну воду. Там також відхрещуються від боргів, про які каже постачальник. За перший квартал рівень розрахунків склав 100% і за квітень місяць на сьогоднішній день 93%. Але я думаю, що сьогодні-завтра, і в тому числі і квітень, і травень, буде рівень розрахунків 100%. Тернівка, Павлоград та Першотравенськ мають можливість вирішити ситуацію самотужки, кажуть в обласній раді. Адже водоканали, які, за словами керівництва Дніпро-Західний Донбас, винні грошей, підпорядковуються міськрадам населених пунктів. Тобто борги можна сплатити з міської скарбниці. У Синельниковому ж ситуація інша. Цей водоканал на балансі облради, тож його проблеми можуть вирішити лише з обласного бюджету. Борг міста перевищує 23 мільйони гривень. Була запланована фінансова підтримка підприємства в розмірі 5 мільйонів гривень. Мільйон гривень мені видали, 500 тисяч мені видали в марті, 500 тисяч мені видали в апрелі. І зараз заявлено мною, я привез документи, здав на 2,5 мільйони фінансової підтримки для погашення задовженості перед Дніпро-Западним Донбасом. Ну, опять же, ми отримаємо ці гроші там в ближайшее время. Та навіть якщо борги погасить одне з міст, водопостачання відновлять, якщо розрахуються всі оптові споживачі. Та борги накопичуватимуться і надалі, кажуть, зокрема, в Синельниковому. Бо тарифи на воду для населення занадто низькі та не покривають витрат. Вікторія Журавель, Олександр Верногоров, Опеньюз, телеканал «Відкритий». У Дніпрі ветерани бойових дій на Сході, а також рідні загиблих бійців вийшли на акцію протесту на кінцеву зупинку 113-го маршруту. Його водій відмовив матері загиблого захисника у безкоштовному проїзді. Та ще й перейшов на образи. Учасники мітингу кажуть, прийшли підтримати потерпілу жінку. І дати зрозуміти, якщо ситуація повториться, вдадуться до радикальніших методів. Не буду везти вас задаром. Он поедет, пойдите, сядьте в трамвай, едьте. Вам только об отмене льгот за неделю сообщили, да? Значит, еще. Кричать на меня не надо, я также еду на маршрут, на службу. Ничего. Я не погулять вышел. Цей конфлікт між ветераном бойових дій та водієм і пасажирами 86-го маршруту стався на початку квітня, і така ситуація у Дніпрі не перша. Але сьогодні, як то кажуть, терпець увірвався. На зупинці 113-го маршруту ветерани бойових дій на Сході, батьки полеглих захисників, волонтери. Кажуть, зібралися, аби підтримати матір загиблого атовця. Водій 113-го маршруту відмовився вести жінку за пільгою, навіть за наявності посвідчення. Сьогодні покидьки починають знущатися не над тільки ветеранами, над їхньою світлою пам'яттю, над матерями. Повірте мені, оце так воно просто не пройде. Сьогодні ми не байдужі. Ми не байдужі були в 2014 році, ми не байдужі сьогодні і не байдужі до тих пір, поки б'ється серце. Тому що це моя країна, і мені за неї болить. Галина Кузьменко якраз їхала на Краснопільське кладовище. Там організували традиційну панихиду за загиблими на Донбасі військовими, серед яких і її син. Справа, каже, не в грошах, які все ж сплатила за проїзд, а в образах, які почула від кермувальника маршрутки. Маршрутка почала кричати, ми їдемо на роботу. Вона не дає. І слово по слову, я ще раз говорю, я вам пояснюю. Я їду пом'янути. А він звертається в маршрутку, ще й зорігінальничать захотів. І говорить, їде вона на зустрічу спокійника. Представники перевізника, який обслуговує 113-й маршрут, кажуть, водії мають внутрішню інструкцію. За нею право на безкоштовний проїзд мають ветерани бойових дій
та рідні загиблих. Прошу вибачення вас, пробачте, будь ласка, за дії водія. Мова більше не про внутрішні інструкції, тут мова більше про внутрішній світ людини, про внутрішні переконання. Водія звільнено за даний інцидент, він нічого не усвідомив, нічого не зрозумів. Позиція керівництва підприємства з цього приводу, вона незмінна, починаючи з 2014 року. За така поведінка вона неприпустима. Є люди, які виконують свої обов'язки дуже гарно, є ті, які працюють нормально, є ті, які працюють неприпустимо. Тобто наша одна з задач – це відловити всіх людей, які порушують інструкції, які по-хамськи поводяться, та звільняти їх, замінюючи нормальними людьми. Перевізники пообіцяли на своїх маршрутах вивісити списки тих, хто має пільгове право на проїзд. Мітингувальники дали їм на корективи 3 дні. В іншому випадку перекриють центральний проспект Дніпра Яворницького. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Зливали інформацію про роботу правоохоронців. У Дніпрі кілька адвокатів та посадовець одного з райсудів незаконно нишпорили у закритому реєстрі судових рішень. Інформацію, зокрема, про заплановані обшуки передавали лідерам злочинного угруповання. В СБУ Дніпропетровської області кажуть, завдяки цьому зловмисники знищували речові докази і переховувалися від слідства. Під час обшуків за місцями проживання та роботи учасників схеми виявлено комп'ютерну техніку, засоби комунікації та роздруківки судових рішень, які зловмисники використовували у незаконній діяльності. Одному з організаторів протиправного механізму повідомлено про підозру. Наразі триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до схеми. Дрони та безпілотники вистежують браконьєрів на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласному департаменті екології та природних ресурсів. Фахівці кажуть, літальні апарати обладнані тепловізорами. Це дозволяє патрулювати водойми з неба не лише вдень, а й вночі. Керівник відділу аеропідтримки каже, коли виявляють чорних рибалок, передають навігаційні координати поліціянтам та рибінспекторам. Ті фіксують порушення і складають протокол. З початку квітня затримали 274 порушника. Вони нанесли державі збитків на понад 112 тисяч гривень. 17 протоколів передали до поліції для відкриття кримінальних проваджень. Нагадаємо, нерест триває в області до 10 червня. Двічі більше випадків, ніж за попередню добу. В Україні діагностували ковід у понад 4,5 тисяч людей. Ушпиталили 1349 пацієнтів. В антилідерах – столиця Рівненська, Полтавська, Донецька та Харківська області. Трохи зросла захворюваність і на Дніпропетровщині. В області зафіксували 211 нових інфікованих. Водночас понад 8 сотень мешканців регіону подолали хворобу. Найбільше нових випадків коронавірусу виявили у Дніпрі, Кривому Розі та Новомосковську. В групі ризику, як і завжди, пожилі люди, ті, хто має вік за 60-65 років, які страждають ожирінням, імунодефіцитом. І, на жаль, ми побачили в третю хвилю дуже багато вагітних жінок. Імунізуватимуть на вихідних. Президент України підтримав пропозицію міністра охорони здоров'я Максима Степанова щодо впровадження окремих днів, а саме суботи та неділі, для вакцинації людей, які записалися на щеплення через застосунок «Дія». Нині в черзі 532 тисячі українців. Всі, хто записався вже на цих вихідних, можуть звертатись у відповідні кабінети щеплень на своїх територіях і отримувати щеплення тими вакцинами, які присутні. Нагадаю, що на сьогоднішній день в Україні присутні ті вакцини, які мають ефективність понад 70%, які пройшли і підтверджена їх безпечність. Милосердні і турботливі. У Дніпрі відзначили кращих медичних сестер. Відзнаки та грамоти отримали 30 працівниць госпітальних баз, де рятують ковідних хворих та інших лікарень області. Нагороди вручила очільниця обласного департаменту охорони здоров'я Вікторія Кулик. День медсестри на планеті святкують вже півстоліття. Відколи сестри милосердя із понад 140 країн світу об'єдналися у професійну громадську організацію. Сьогодні, в час пандемії,
та в час, коли країна бореться з цією страшною хворобою, ми особливо вдячні цим людям за те, що вони самовіддано працюють і віддають повністю свою душу цій професії. Люди працюють в дуже нелегких умовах, тяжкі, хворі вже потрапляють в больницю інколи, ну, в лікарню тоді, коли час був втрачений, на жаль. Але ми всю душу вкладаємо, щоб людина виздоровіла. У їхніх руках майбутнє. Завдяки їм на світ з'являються нові життя, а жінки стають матусями. Вони допомагають при пологах, підтримують та наставляють. У ці дні своє професійне свято відзначають акушерки. З причетними до таїнства народження на Дніпропетровщині поспілкувалися і журналісти «Відкритого». Вітаємо у вас, дівчинка, вітаємо у вас, хлопчик. Цю фразу чи не щодня каже щасливим батькам Вікторія Григоренко. Вона працює акушеркою вже 12 років. За цей час допомогла народитися на світ понад 1000 малюків. Жінка й сама багатодітна матір, тому з власного досвіду знає, як важливо мати поруч людину, якій можна довірити не лише власне життя, а й життя свого малюка. Акушерка повинна в першу чергу любити свою професію, а також любити жінку. Акушерка в пологах повинна бути не тільки акушеркою, а ще й психологом і матір'ю, тому що жінка повинна довіряти людині, яка з нею проходить цей шлях. В середньому пологи тривають від 6 до 20 годин. І увесь цей час поряд з породілею – акушерка. Її підтримка для вагітної жінки дуже важлива. Не залишають вони своїх підопічних і після пологів. Навчають матусь годувати та тримати дитину. Як ви себе почуваєте? Добре. Пані Яна прикладає до грудей донечку Марію. Крихітці лише 3 дні від народження. Для жінки це перші пологи. Вона каже, весь час відчували підтримку. Ну, акушеры оказывали всю необходимую помощь, говорили, что нужно делать, как нужно делать. Оказывали и моральную поддержку, подсказывали. Надзвичайно вдячна професіоналам і 23-річна Яна. Каже, не уявляє, якби народжувала свою маленьку Аделіну без допомоги. Я думаю, сразу різко складнення би повисилося, навіть не то, що в 100 разів, я думаю, в 1 000 000 разів. Якби благодаря їм. Ну, все настолько було органічно, настолько легко і свободно. Акуратність, професіоналізм та відданість професії – такими якостями мають володіти акушерки, каже генеральна директорка обласного перинатального центру. Бо ж в їхніх руках здоров'я та життя матері і дитини. Акушерка веде пологи. Вона своїм професійним оком дивиться, як протікають пологи. Сфатки правильно ідуть чи неправильно? Вона відсліджує серцебиття плоду, за всім слідкує. Вона вимірює тиск жінці, вона веде з нею спілкування, вона надає їй емоційну підтримку. Наразі в обласному перинатальному центрі працюють понад 500 акушерок. Щороку вони допомагають з'явитися на світ десь 4 000 малюків. Загалом на Дніпропетровщині торік народилося 21 000 немовлят. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Обережно, павуки. На дворі потеплішало і звідусіль полізли павуки. Біологи кажуть, через глобальне потепління змінюється і ареал їхнього проживання. Тому на Дніпропетровщині все частіше бачать нових восьминогих. Нині в області 5 отруйних видів павуків. Найнебезпечніший – каракурт. Його укус може серйозно зашкодити здоров'ю і навіть спричинити смерть людини. Особливо його слід остерігатися людям із хронічними захворюваннями. Перші симптоми недуги – судома, інтоксикація і сильний біль у місці укуса. Експерти радять у жодному разі не брати павуків до рук, а на прогулянку краще одягати штани. Якщо ж павук все ж таки вкусив, негайно викликайте швидку. Первые буквально 3 минуты после укуса можно нейтрализовать значительную часть яда ожогом. То есть мы к месту укуса приставляем условно 3 спички головками и 4-е поджигаем эти 3 спички. Что нужно делать дальше? Обездвижить человека, которого укусили, как можно, чтобы он меньше двигался. И тем более иммобилизировать конечность, в которой кусают. Важно не накладывать жгут, потому что если наложить жгут, это может привести к некротическим процессам. Нам нужно, чтобы все-таки кровь циркулировала у нас в организме.
Поки в одній частині навчаються, в іншій триває реконструкція. Підрядники кажуть, капремонт Маріїнської гімназії Дніпра практично на фініші. Навчальному закладу більш ніж півтора століття. Але таке грандіозне перетворення вперше. Нині основна зона робіт – дворівневий харчоблок. Він майже готовий. Зараз у підвалі облаштовують комори для зберігання продуктів. Зверху – їдальню та зону приготування. Між ярусами буде підйомна платформа. Полностью проведена капитальная реконструкция всего здания, поменены все сети в округе и все вводы в школу, то есть уже у школы не будет проблем там, с текущими трубами, или канализацией, либо водой. Мы демонтировали все, остались только стены и историческая часть фасада, и полностью все собрано новое в школе. Після завершення капітального ремонту в школі буде сучасний освітній простір. Це і яскраві кабінети, зручні зони відпочинку, сучасний харчоблок. Наразі завершуються внутрішні роботи, а також доводиться до ладу подвір'я. Роздільне написання – спів замість апострофа або дефіса, етер замість ефіра, проєкт та членкиня – все це залишається. Апеляційний суд Києва відмінив рішення окружного адмінсуду про скасування нового українського правопису. Апеляцію Кабміну по цій справі повністю задовольнили. Про це у Телеграм повідомила заступниця міністра юстиції Валерія Коломієць. Тож учні, студенти і абітурієнти надалі вчитимуться та готуватимуться до іспитів за новим правописом 2019 року. Його норми залишаються чинними. У свою чергу адвокати позивачів, які оскаржували нові правила, вже повідомили, що подадуть касацію. Що більше розкопок, то більше несподіванок. Під Дніпром продовжують відкривати курган епохи енеоліту. Його вік понад 5 тисяч років. Археологи працюють там вже місяць. За цей час частково розкопали кромлех, який може стати українським Стоунхенджем. Та почали відкривати поховальні ями. Які ще таємниці відкрилися дослідникам, знає Руслана Козаряцька. Стоунхендж поблизу Дніпра ще не до кінця розкопали, проте слава про нього розлетілася вже чи не по всій Україні. Щодня на археологічному майданчику бувають гості. Ось сьогодні спеціально приїхали історики із сусіднього Запоріжжя. Кажуть, такі експедиції у сучасній Україні дійсно подія. Не так часто і не такі великі кургани. Тому це такий об'єкт досить не просто цікавий, а він багатий на знахідки, красивий і як ленд-арт-об'єкт, і як історичний об'єкт. Я не знаю, чому тут нема великої кількості людей, які спостерігають за цими розкопками. Дійсно, унікальні розкопки. А тим часом на іншій стороні кургану археологині працюють поблизу кромлеха. Частково він ще знаходиться під курганом. На прикладі зачистки однієї погребальної ями можна побачити поховальні обряди так званої ямної культури. Крейда – це була підстилка, на кінчиках пальців була вохра, тобто яка символізувала кров. Як я розумію, це початок бронзи, тобто 3 тисячоліття до нашої ери. Курган розкопали з північно-західної та південної сторін. Щоб дістатися унікальної кам'яної споруди, верхній шар землі знімав бульдозер. Потім ґрунт завтовшки у понад метр. Розкопували лопатами вже самі археологи. Кажуть, тепер починається найцікавіше. До культового поховального комплексу доби енеоліту, тобто мідно-кам'яного віку. Діаметр його 17 метрів. І саме всередині будуть знаходитись поховання тих людей, перших скотарів, перших будівничих курганів, які мешкали тоді синхронно з населенням всім відомої трипільської культури. Каміння, які стоять в основі кромлеху, пояснює Дмитро Тесленко, це нащадки тих самих половецьких баб, які мешкають в історичному музеї Яворницького. До того ж, пласти ґрунту все чіткіше дають уявлення про похоронну культуру наших предків. Тут вже виявили 11 насипних шарів кургану. Вражає і
взагалі сама схема і технологія побудови цього насипу. Нас вражає те, що люди 5000 років тому змогли, використовуючи винятково ґрунт, який знаходився навколо кургану, створити різні за пластичністю та дисперсністю будівельні матеріали. Всі знахідки археологи ретельно упаковують та відправляють у столицю. А далі вони поїдуть на дослідження до німецьких фахівців. Експерти ж відзначають, далі буде ще більше цікавого. Тож продовжують розкопувати курган. Руслана Козиряцька, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Дорогу двоколісним. У Дніпрі в останню неділю травня пройде традиційний фест велосипедистів. Цього року програму фестивалю змінили. Зокрема, через пандемію задля безпеки громадян відкоригували маршрут. Учасники велопробігу зустрічатимуться не на фестивальному причалі, як зазвичай, а в тунельній балці, куди їхатимуть різними маршрутами. У програмі велодня – змагання, дискусійний клуб та польова кухня. Приєднатися до фесту можуть усі бажаючі. В планах, окрім змагань і оцих дискусій, є ще певні майстер-класи. Сподіваємося провести наступні – це перша допомога для велосипедистів, можливо, навіть яка необхідна базова аптечка, екстрим-ремонт, що робити, якщо щось зламалося, а ви поза містом, що потрібно мати з собою, як це робити, про взаємодопомогу поговоримо. Захід світового рівня. 5 та 6 червня у Дніпрі пройде Кубок Європи з триатлону. Він – частина 10-го фестивалю «Дніпро Триатлон Фест». Поборотися за призи приїдуть спортсмени із 26 країн. Турнір об'єднає як професіоналів, так і любителів. Серед триатлоністів – учасники Олімпійських ігор, призери Кубка світу та чемпіони Європи. Гонки проходитимуть на спринтерській дистанції. Це плавання – 750 метрів, велогонка – 20 кілометрів, біг – 5 кілометрів. Такі ж відстані передбачили і для любительських змагань. Как всегда, в рамках Днепро Триатлон Фест мы, по сути, проводим два мероприятия. Это этап Кубка Европы для взрослых и юниоров и аматорские соревнования. В аматорских соревнованиях, как вы понимаете, принимают участие обычные люди, такие как мы с вами, всевозможных профессий, просто увлечением жизни которых является этот замечательный, зрелищный, полезный, очень красивый спорт. Ребята, которые выступают на кубке на этом этапе, получают очки в мировой рейтинг, в европейский и в олимпийский рейтинг. Эти очки позволяют в дальнейшем принимать участие на этапах Кубка мира и чемпионатах мира. У Слобожанському будують новий басейн. Він буде поруч із сучасним спорткомплексом, який з'явився тут 3 роки тому. Наразі будівельники зводять стіни триповерхової споруди, монтують покрівлю та прокладають комунікації. Все за сучасними європейськими технологіями. Всередині облаштують чаші для дітей і дорослих. У басейні плаватимуть як професійні спортсмени, так і мешканці району. На Дніпропетровщині будуються 2 басейни. Один із них – у Слобожанському. Басейн передбачає чашу для дорослих і ще один невеличкий басейн для дітлахів. 2 роки тому в Слобожанському вже побудували спортивний комплекс. І зараз поруч будується басейн. В одній громаді ми будемо мати повноцінний спортивно-оздоровчий центр. Ми з удовольствием будемо його використовувати, плавати, тому що для нас, для професіональних спортсменів, дуже важливий процес реабілітації і встановлення після тренувань силових. І тому басейн дуже способствує цьому, ми були б дуже раді, якщо б він був. На цю годину це все. Бажаю вам гарного вечора. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.